одна сегодня грас. Пять МТБшники. Я тільки що нагадав Тимофею, щоб він знімав влог, а то, блін, він що-то взагалі потеряний. Молодець, тобі оставить послання на твою інсту, чи тобі пофіг? Так, нужно. Блін, мені лень буде, але я поставлю. Сьогодні ми їдемо на ВДНХ разом. От дивіться, стрітери всякі не хочуть їхати на ВДНХ, наші. Ну вони тюбики, а не стрітери, ну ладно. А ми ось все, щось їдемо. Водила хорош, просто обгоняє по заправці за торти, бачив? От зараз, на жаль, такі. Да, такі діти зараз стали. Да. Пішли ось, катаються на каньйонах, а не на БЕМа. Діти вже з поломаними якимись колінами, потеряними. Молодий дід, коли міг. 14-річний. Да. Ну все, Вася, давай. Так хорошо бути молодий. Збирається скоро. Нас автобус, типа. Ладно, мы уже на ВДНХ. Вылезли. Да, сегодня не дуже тепло, але и не противно. Бо так, что сонечко было зараз. Норм ще тоже. Так що, короче, нормально ще походу. Так. Вихідний день на ВДНХ. Батьки. Просто ловні. На фігурах. А, ну і вон, красиво. Самокатерів, подивіться. Мені дали доступ в туалет за безплатно. Ну типа, я показую цю всю мелочь. Ну каже, я ці гроші не візьму. Mm-hmm. Заходь так. Ясно. Ну все круто. Закривати 10 гривень. Ну ти хорош, бізнесмен. Стоунс, Форбс. Дивилися, 3 мільйонів раз. Ви гімофбайки, блін, гімофбайки. Вже подивилися 30 раз. Не знають правил. Знімаєш? Я знімаю. Так, у нас сьогодні раз, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять МТБшників. Йо-моё. Ще МТБшник один знімає. Ну це рідкісний вид. Сніми в класі, на ВДНХ. Дивіться, навіть самокатерів уїхали, бо вже вечір. Це ж здорово. У нас, правда, є тільки 30 хвилин, але це буде швидкий байк. У нас сьогодні Коломієць, метро. Послання на інсту. Давид Кирієнко, послання на інсту. Який день, тож послання на інсту. І Тимофій, це все залінеться. Ділай ссылки на це. Я не залінюся. Ну і у мене є послання на інсту. І в оператора теж є. Покажи, ну. Да, у мене. Да. Ну, правда, ви всі знаєте. Одна спроба на загад. Дві спроби на виконання. Одна муліган, тобто екстра ченс. І одна на останню букву, коли ти вже. Ну, тобто, треба. Можна виграти. Все. Граємо. Оцю штуку. Три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Так, так, меня... Красиво, Вася! У меня уже... Добре. Там было три штуки, все. Раз, два, три. У кого есть проблемы? Раз, два, три. Раз, два, три. О, стой, ну сдай! Нет, там было... Да нет, это каша малаша. Раз, два, три. Раз, два, три. О. Тема, Кирієнко всіх Борисов, нічого! Оце так. То ти перший, правильно? Я думав, це вже все, він переміг. Все, всім покрик просто Борисов. Раз, два, три. Раз, два, три. Ви накрили? Стой, стой, вони між собою, давай. Раз, два, три. Раз, два, три. Чекайте, стоп! Це двічі поспіль, ви провтикали. Ви до цього так само показали, ну ладно. Цей братик, другий, третій. Ми з собою, да, останнісь. Раз, два, три. Раз, два, три. Я останній, я п'ятий, да? Чи ну, а, чекай. Так, давай, так. Так, так. Так, пулу заказувати можна? З пула заказувати можна? Все, везде, взагалі скрізь. Мені здається, там лице дуже затемне. Так, ну хендер з пула. Можна? Так, ну хендер з пула. Так, давай. Так, перемістилися в пул. Давид загадує так, ну хенд, поїхали. Оце так. Все, це обріжем. Нормально, є? Ну, я переробив. Йоу. Мені здається, це буква. Так. Красава. Ну, херня, вже зразу буква. Так, ну, це буква. Тимофій їде повторювати так ноу-хенд, правильно? О! Як вообще було?
Ну, перша буква. Ну, трошки було нормально. А воно було більше, я згадала. Ну, засчитала тобі. Так, я другий, я гадаю трьоху з того підкату. В два чи ні? Підкату. Підкати, можна тепчик, чи на? Ну, поїхали. Так, вже не побіжні. Так, їде Олегас. Трьоха з підката. Давид, Давид. Ой-ой-ой-ой-ой! Девочки, вы в порядке? Трёха с хопа! Девочки, вы упали! Я. Вы падаем! Ты по две буквы уже! Да. Вот блин! Як так? Едыш! Денчика закрыл! Ну не выходь, не выходь! Ну бачите, как Дартмур домінує над каньйоном! Да, в натуре! Дартмури уміють кататься! Ну, сила! А шо це? Винував, ну ладно! О, баді! That was so lovely! Ой-ой-ой! Мульган береш чи береш першу букву? Беру. Беру мульган? Хорош! Давай! Ми зняли трошки, це було здорово. Давай, давай, опа-па. Давай. Давай, давай, давай! Чіп! Красава! Бестрі! Давай, ніколи не робив. Добрий вечір. Оце так. Коломієць гадає? Так. Да. У тебе невеликий вибір, не довго будь. Грав через оту херню. Ти сьогодні вже навчився? Вулкан. Так. Хорошо. Я ні разу не робив. Я тільки що його. Ну, ви хлопці, ти ще не зробив. Давай вже. Я би діло, тільки що. І красиве ванеті, трохи не вийшов, але не дурно. Опа, якась сера вийшла. Круто. Давай. Красава. Секунда. Так, Давид їде добирати. Є! І красивий тейбл. Важко. Йоу! Тимофій майже на самокат стрибнув. А я не встиг зняти. Коломій жук загадав нормальну тему. Оце жорстко. Коломій сахірєв. О, флет, хорош! Сігма! Плашку, але ж зробив. Він визвав реально мікро. Що, буква чи що? Так, буква. Окей, я замовляю. Знімай мене, я ж. Добре. Точно, тип. Жорстко. І так, я замовляю дуже креативний загад, щоб люди не виділи, що там бари, не бари. Три тепа на фейки на подкаті. Вот так вот. Я Шо? Бляха, муха. Подай. Бля, ну не знаю тебя. Йоу. Жестко, красава. А на эти барс под вылет. Я сделал что-то крутое. Домовились? Хорош. Сигма. Правильно, Сигма. Гарна спроба, але не забрав. Порстрін всю приземлю. Давай, давай, якраз малик, давай, давай. Їхали. Треба придивитися. Бистренько ретрай, давай, пішов. Все, долетів. Все, фільмуємо. Їде Тимофій. Черга. Дойде до мене, то я зроблю opposite table top ось в цьому спайні. Домовились. Їде Тимофій. Браспін. Бурштин. О, це так. Диви, у мене теж таке головно. Яке, айфонівське? Так. Глядачі будуть знати. Так, ну-ка. Ти ні разу, блін, туди не приїхав. Коротше, в нього буква. Коломійця, буква. Не буква. Коломійський веде, три? Да? Да, три. Коротше, Давид нормально усіх загрузив просто, цим барспіном. І так, просто. Це замовляє далі. Другий. Я. Ти. Маєте барс підкатор. Давай. Олег, усі! Все, усі їдуть повторювати. Тимофій їде.
Друга спроба. Є. Сильно. Бра. Друга буква? Так, друга буква. Ноль, правильно? А то ноль. Вилетим? Да. Чотири букви. Мені немає смислу вилетим. Б-б-б-байк. Дві. Дві. Одна? З чого? Знаєте, бери. А такі справи? Тут стоїм. Ну це, ну вже загадати три дня, бо нафиг. Якщо зараз не згадаю, то все, більше не буду. Ну так. Не нужно так більше посоритися. Ну це їм бачили. Найкреативніший. Найкрутіший. Так, іде Давид. Без гальма. Бра. Я не вмію їх робити. О. Я зараз букву поставлюся. Друга короче, буква. Беріть на замітку. Надо щоб, вчитися степи. Да, щоб когось засить в байку. Вообще ідеальна тема. Треба вміти степи. Бра. Ні, ні. Так, він зробив. Сорі, у мене нафіг закінчилась пам'ять. Ти? Я ще буду пробувати. Давай, шузенько, давай. Бра. Так, конкретний трюк, я не думаю, що він зараз робить, і в нього буде... Яка у тебе буква? Третя? Ляха, муха. Ти гадаєш, ти гадаєш якраз таки. Вон треба... бар. Давай. Так, нормально загадати, щоб... Так, да. Не зробив. Ні, це колись в суботу. Хорош. Хтось зараз буде сосати. Бра. Є друга спроба. Бра. Ай, блін, так близько. Ех. Но не сьогодні. Тимофій досі без жодної букви. Давид, це було близько. А ми забули, що в мене тепер уже був у спотках. Ну, ні. Першу спробу не зробив, зараз друга буде. Це так. Екстру береш? Так, так. Екстру береться. Вимкни. Давай прыгай, какаш. Третя буква, капець. Гадаю, опозит тейблтоп в цьому спайні. Отак от дёртерські скіли, ви бачите як? Це не поняті скіли. Ой-ой-ой. Братик на турісі загадав. Братик поставив букву. У мене буква! У кого ще буква? Тебе? Чи назив, пацани, все. Буквочка. Так, да, чотири букви. Буквочка. Чотири? Вилетів? Так, так. Бляха, я вилетів. Залишався я з Кирієнком. Йо-моє. Так, що ще? Ти хочеш зробити сайт, Хайдер? Хочу. А ну ліба. Ні, я тут. Давай сайт, Хайдер, всю працюємо. Я в тебе вірю, давай. Давай, ти! Все, їде Тимофій. Можна закінчити гру цим трюком. Йоу, оце красивий suicide no hand. Їде, диві. Бра. Зробив, у Давіда ще одна спроба. Давіда ще дві. А, дві. А муліган є? Ні, нема. Дві у нього спроби. А, ні. Остання спроба у Давіда, давай! Єй! Це програш Давіда! І я, виходить, переміг. Так, як там? Все, дякую всім за гру, дякую оператору за зйомку знову. І ми їдемо по домах. Єс. Шаурму зараз, мабуть, наверне, пацани. А, у нас час. Та ще вітер здух. Ну не пощастило далі. Гра була просто отлічна. Всі пробували нові трюки. Ну, три тебе на фейки, ніхто не пробував. Хто такий? Всім привіт, здорово. По шарму ми, на жаль, не встигли заїхати. Це дуже жалко. Ну зато ми сьогодні спрогресірували і зіграли офігенний байк і зняли офігенний вам відосик. Сподіваюся, підтримуєте це лайком і буде 40, а краще 50 відосів. 50 лайків на цьому відосі. Дякую за зйомку. Йо! Допомогу.
Гадко, що ви можете встигли. Так, іншим разом. Надо вернуться чисто за шурмой. Короче, так. Короче, зараз буде дурачок знімати захист в автобусі. Знімаю защиточку в автобусі. Ой. Ти що, блін? Що? Що він видав, блін? Ну, все. То есть 77.